Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про величезні такі теми, глобальні, це добро і зло. І будемо вести про це мову з біоенергетиком Михайлом Пашинським. Добрий вечір, пані Михайло. Пане Михайло, бачите, я вже щось вже починаю замовлятися. Це значить, вже якесь зло там чигає на мене. Щось не хоче дати заважати. Та вже не хоче дати нам говорити. Так насправді, що зараз відбувається у світі? Оце те, що описано в «Нічному дозорі», битва добра і зла? Ну, в якійсь мірі йде така битва, але вона не може бути такою вираженою, так як воно описано в «Нічному дозорі». Воно відбувається спочатку на тонких планах, а потім уже переходить на більш грубі плани, в яких вже знаходимося ми. Але ця битва існує, і вона на сьогоднішній день має запустити нову концепцію, яка буде в майбутньому. Тому що всі ті речі, які були до того, вони в майбутнє не проходять. Ми стоїмо на межі епох, тобто це період таких змін і переходів. Ну, мені здається, дуже чітко цей рік особливо відчуваємо, що це такий рік, який все от стає з голови на ноги і з ніг на голову. Пропонуються просто різні варіанти, і ті, які мають можливість вижити в майбутньому, вони проходять. А ті, які не мають вижити в майбутньому, вони залишаються. І, по суті, за дуже короткий час ми проходимо історію, ну, практично 700, 800, 800 років. Тобто цей виток такий стиснутий? В дуже стиснутому ключі ми проходимо історію для того, щоб по можливості зрозуміти помилки, які були допущені історичні, і не повторити їх. Бо якщо їх повторити, ми зайдемо на ті самі кола і будемо проходити чергові збурення суспільства, чергові якісь непорозуміння. Ну, але це стосується всього світу, не тільки України. Так, це, і ми це бачимо. Світові проблеми, вони є скрізь. І на сьогоднішній день має вийти на якесь домінування або божественна концепція, або антибожественна концепція. Але ж поки що гроші керують світом. Це та концепція, якою керують гроші, то це вона яка? Вона вважається антибожественною концепцією, але якщо буде чисто божественна концепція, так само буде тяжко, тому що ми маємо тоді війти в суспільство, яке було створено Богом. Бог багато чого не створював. Це вже людина в сумісному творчому пориві з Богом, вона вже створювала решту, вона реалізовувала свої якісь творчі потенціали. Тобто вона зараз говоримо про якусь золоту середину, щось таке конфуціанське, ми маємо так іти посерединці. Ну, яка ми маємо вона напрацювати третій варіант, тому що є варіант одного Бога і є варіант дуальності, яка розпорошує людину і завжди розділяє її, створюючи право вибору. Відповідно, якщо буде напрацьована третя частина, це мав би бути ідеальний світ, який влаштує і божественну концепцію, і техногенну концепцію. Тому що на сьогоднішній день перевести людину в природне середовище, ну це по суті її знищити. Можливо, вона перейде. Ой, це неможливо. Зараз згадайте, коли зникає електрика. Ну, це катастрофа. Тим більше, дуже часто опиняються групи туристів, наприклад, в пансіонатах якихось, як тільки вибиває де світло, ну це по суті кінець життя. Так, ну так як було колись в фільмі «Спортлото 82», як відкривалася консерва і просто притупили каменем, вона стала літаючою тарілкою, а дістати їжу, значить, ми по суті переходимо в розряд все меншої і меншої активності думки, все менше і меншого досягнення, тобто ми по суті переходимо в концепцію паразитування. І я би так сказала, якоїсь трошки роботизації. Ну, своєрідної і машинізації. Тобто виходить, що ми такі, як машини вже. Ну, в якійсь мірі так. Ми перестаємо думати, ми перестаємо чогось досягати. Ми абсолютно підлаштовані під систему. Під зручний світ. Так. І не дай Боже, ця система почне руйнуватися, ну, ми руйнуємося разом з нею. Пане Михайло, добре. А от ви, от так, як біоенергетик, ви бачите, хто з людей на чиїй стороні? Добра, зла? От ви можете відрізнити? Абсолютне зло, воно невидиме, воно стоїть за людьми. Це, як правило,
духовні структури, які пробують керувати, які пробують вклинюватися в свідомість, спаляти людей в підсвідомість, ну і відповідно налаштовувати людей на відповідні вчинки. Особливо активні вони зараз, тому на сьогоднішній день людина міняється буквально на очах. От вона була позитивна-позитивна, раз, іде якийсь енергетичний поштовх, вона миттєво міняється. Енергетичний поштовх ззовні. Так. А як же ж тоді теорія, що все у нас всередині знаходиться? Значить, там теж є мільця було трошки, ми маємо світ зовнішній і внутрішній. І внутрішній, і часто відображає зовнішній. Якщо брати зовнішній світ, це, по суті, наша побудова, починаючи від фізичного рівня, доходячи до духовного. І там є 7 підрівнів – це енергетичний, емоційний, ментальний, кармічний, душевний і духовний, власне. І всі ці рівні, вони так чи інакше впливають. От тема, всі ці рівні, вони мають чакральне відображення, тобто, і вони мають кольорове відображення почакрово. Ага, тобто, от ви бачите там, хто в яких кольорах? Ну, так, іноді видно, хто в яких кольорах. Іноді є абсолютно, наприклад, коричневі структури, іноді є, ну, абсолютно чорних практично немає. Є сірі варіанти з різною степінню цієї сірості, з різною степінню просвітління або навпаки. Боже, я сподіваюся, я не сіра. Це, напевне, найгірший варіант. Ні, ну абсолютно, ні абсолютно білих, як чи на ні, мене. Чи навпаки, чи, що чи... це сірі – це ближче до білого. Так, сірі – це ближче до білого. А, то це не треба переживати. Ні, не треба. Ясно, пане Михайло. Але ми взагалі починали, коли говорити про добро і зло, ми говорили про паразитів, про певний паразитизм, який зараз процвітає. В чому взагалі полягає той паразитизм? Це енергетичні якісь вампіри, це якась заздрість, яка забирає енергію, чи це інші якісь процеси? І як взагалі з цим боротись? Ну, паразитаризм у своїй основі – це, по суті, тільки поглинання, споживання і невіддача в простір енергії. Це, відповідно, порушує обмін енергіями і на певному етапі цей обмін може взагалі припинитися. Що десь на сьогоднішній день і відбувається? На сьогоднішній день практично немає об'єктів з енергетичною повнотою. Тому що об'єкти з енергетичною... Тобто виходить, що ми всі позбавлені енергії? Ні, ми не позбавлені енергії, ми перебуваємо на певних мінімумах. Для того, щоб вирішувати певні питання, потрібен відповідний енергетичний ресурс. Ну, так, звичайно. Якщо його немає, значить планки вирішуються, рішення проблем зменшується, ми починаємо вирішувати більше побутові якісь речі, ніж думати концептуально про майбутнє, про створення образів майбутнього. Відповідно, енергетичні ресурси починають падати, тому що ми не пробуємо співпрацювати з Богом. Ми працюємо на побутовий рівень, ми працюємо на задоволення якихось фізичних так. таких тільки, відповідно, фактично, ми так? починаємо поглинати, нічого не продукуючи в світ. Це поступово створює елементи зависання, елементи нічого не роблення. І... О, то нічого не роблення – це паразитизм. Ура! Радію, але нема чого радіти. Тому ну, що... Іноді для того, щоб подумати, треба якраз побути в абсолютно спокійній атмосфері. Наодинці з собою. Так, наодинці з собою, тоді можна вирішити якісь питання. Але мається на увазі паразитизм не в тому плані, щоб тільки відпочивати. Паразитизм в тому плані, щоб не створювати, а поглинати. Зараз... Тобто це ми не говоримо про якийсь фізичний план, про те, що людина, наприклад, от я як керівник, ні, просто це що не, я за це переживаю. От вона приходить, вона нічого не робить, і їй добре. А я би хотіла, не то, що я би хотіла, а я би не могла нічого не робити. Для того, щоб створити загальне благо, потрібно, щоб
була правильна система розподілу напрацьованого. У нас не зовсім правильна система, особливо зараз, коли йде, скажімо так, первинна капіталізація суспільства, і засоби впливу накопичуються в одних руках. Так, в одних руках, і вони починають формувати свою реальність, яка для них достатньо придатна, але вона стає не зовсім придатною для решти, тому що іде розшарування суспільства на багатих і бідних. Відповідно, якби багаті почали ділитися, такий період був десь років 2-3 тому, коли група мільярдерів світових скинула свої капітали в фонди, і це стало от предметом для дискусій. Ну і, можливо, би стало прикладом, але незрозуміло, от нашій людині там шалено великі гроші. Для чого? Тільки для управління і тільки для реалізації якихось амбіцій. Але амбіції теж мають бути обмежені. Якщо людина буде далі йти в плані накопичення, значить, вона буде набиратися хворіб, які, по суті, і є хворобами накопичення. От на сьогоднішній день всі ці енергетичні процеси, які не зовсім правильно між людьми, вони створюють активізацію ендокринних патологій, особливо діабету. Так, діабет, це дуже так, діабет зараз. Найбільше зараз стартує, і діабету настільки багато стає. Так, тобто, саме виходить, що на діабет – це проблема накопичення? Це енергетика. Це неправильне співвідношення енергетики. Діабет може стартувати і там, де є тенденція до паразитаризму, і там, де є тенденція до надмірного забезпечення певних моделей. Тобто, якщо людина хоче забезпечити дуже багато моделей і дуже багато хоче охопити під свій вплив, там теж може стартувати діабет. Тому що вона енергетично пробує закрити певну дірки, зону суспільства та певний об'єм, і відповідно енергетичний ресурс небезмежний. В неї починається старт діабету. Так само, як і прогресує рак, тому що концепція ракової клітини яка? Концепція ракової клітини – тільки споживання заради себе. Заради свого життя, розмноження і знищення інших клонів. Які, це теж паразитизм. Ну, це так само. Цей паразитизм і переходить, власне, в суспільство. Ми маємо зрозуміти, що якщо ми почнемо бути схожими на ракову клітину, значить до нас примінять методи, які ми приміняємо до ракових клітин, тобто знищення. Та. В якійсь мірі от прикладом може служити омела, яка сідає на здорових деревах і висмоктує енергію цих дерев. І дуже багато хворіб, власне, лікується омелою. Так, чому? Правда, тому та, що це дуже лікувальна рослина. Тут іде гомеопатичний принцип – подібне лікує подібне. Тому омела дуже багато лікує. Добре, яким чином все-таки позбутися цього паразитизму? Тому що багато хто, ну, це зручна штука. Ну, звичайно. Нічого не робиш, дістаєш, сідаєш комусь на шию, їздиш, ні за що. Вірніше, не навпаки, відповідаєш, тому що система… Тобто ти знищуєш інших? Так. Виходить, що так. І тут іде домінування. Тобто, якщо не дати, не вчасно зупиняти ракову клітину, вона починає домінувати. Відповідно, і в людському суспільстві цей прошарок налаштованих на пряме паразитування, він починає притискати, він виходить на верх піраміди, починає керувати пірамідою. Ну, в цій концепції виходу наверх є певний позитив. Цілу піраміду зруйнувати дуже тяжко. Тому що верхівку легше. Збити легше. Ага, тільки цікаво, хто це буде зацікавлений збити цю верхівку. Ми прийдемо до того, що от на сьогоднішній день відповідальність до сьомого коліна, родові елементи, вони потихеньку переміщуються до відповідальності там через 12 років, до відповідальності через 5 років. От, мені здається, що якраз от відповідальність зараз настільки пришвидшилась, я вже по багатьох прикладах це бачу. Для мене просто карма вже така швидка, що ти не думаєш, що там десь через твої діти чи правнуки отримають. Для мене відповідальність може наступити буквально через секунду. Якщо я неправильно подумаю, я можу розвертатися і врізатися в одвірок.
Тобто для деяких людей, які пробують нести позитивні ідеї, пробують нести якісь світлі ідеї, для них, відповідно, цей режим зменшується. Але для більшості людей має наступити такий період, коли відповідальність буде наступати ну, приблизно за днів 5, щоб люди могли вчасно десь зупинитися і пробувати змінити свою думку, змінити свою якусь концепцію. Відповідно, до їхньої зміни буде мінятися інформаційний простір. Якщо вони будуть вчасно мінятися, значить інформаційний простір буде чистішим. А якщо ні, вони потім будуть вже і відробляти те, що викидають в простір. До речі, про відроблення. Все-таки, чому, як правило, ну так часто стається, що такі от темні люди, темні сили, паразити різні, і навіть, я би так сказала, може і вампіри, вони якось себе добре все-таки почувають в нашому світі. Вони не швидко отримують оцей удар бумеранга. Воздаяння, так. Чому так? Тому що інша сила, яка їх підтримує, вона забезпечує їм абсолютно безпечне виживання в тому світі, забезпечує їм швидкий підйом, забезпечує їм дуже часто швидке пересування. Ну так, ну так. Тобто ти отримуєш там якнайбільше. Але умова завжди одна. Умова – це продаж душі. І уже в крайових співвідношеннях зло не має енергії. Щоб так, люди не путали, тому що це темрява, вона не має енергії. До тих пір, поки не буде коливання енергії, коли не буде світла, енергії немає. Значить, зло має забирати енергію у Бога. І воно це робить посередництвом системи взаємозв'язків. Тобто адепти Бога на певному етапі починають віддавати енергію. Сили, які забирають цю енергію, передають своєму володарю, вони живуть уже на відсотках. А володар розподіляє, куди цей енергетичний потенціал. Ну, і добре, правильно, пане Михайле. Так. Ну, думає, ну, продам душу, ну і що? Ні, ну і що? Система, і мені за це нічого не буде. Всі ці речі реалізуються тільки через людей. Коли є співвідношення 50 на 50, така ситуація може тривати безкінечно довго. А коли співвідношення стане 80 на 20, або ще навіть вище, 90, наприклад, на 10, коли почне загрожувати знищенню певного плану існування людства, створеного Богом, значить, можуть почати відбуватися катаклізми, які розгорнуть назад, бо мета антибога захопити. Ну, це зрозуміло. Так, і створити свою реальність. Відповідно, якщо щезне об'єкт, через який трансформуються ці ідеї, трансформуються ці образи, моделі, значить, щезне тоді і всі сили. Сили не зацікавлені в тому, вони йдуть на максимум, але мають на меті вчасно зупинитися. Я думаю, що на сьогоднішній день творці... Так, от цікаво зараз, який відсоток? Творці, ну, приблизно 82 на 18. Та ви що? Ні. Ну, приблизно 82 на 18. Ця планка почне дуже швидко падати. У нас залишилося, ну, буквально, я думаю, місяців 3-4. Уже пішли просвіти, і оцей от останній період, по суті, темряви, відбувся з 23 липня по 21 серпня. Тобто між місячним і сонячним затемненням. Тут був взагалі такий от період, коли тотально нічого не відбувалося. Все ніби заблокувалося і перестало відбуватися. А вже десь от з 11 вересня, тобто після свята усікновіння голови Івана Претечі, почалося потрошку розвиватися. І цей розвиток обов'язково досягне апогею. Так. Тільки що... Ну, я так розумію, що нічого хорошого. Чому нічого хорошого? Ні, ну хороше, ну, в результаті. Хороше буде в результаті. Хороше буде в результаті, але потрясіння обов'язково буде. Так, я про потрясіння якраз буде. Кажу. Ну, а як без потрясінь? Ну, неможливо. Ніяк. Це правда. Але ми обов'язково прийдемо до того, що почне пробиватися зовсім інший рівень свідомості і усвідомлення реальності. Тому що на сьогоднішній день іде усвідомлення одної реальності, а потрібно усвідомити абсолютно іншу. І для того, щоб відбувся ефект сотої мавпи, ви знаєте, що це за ефект, це коли
коли вибіркова якась популяція тварин починає робити щось одне, і коли досягає якоїсь критичної маси, зразу вся популяція починає робити то саме. Для людського суспільства потрібна цифра приблизно в 26 мільйонів, які перейдуть мізер в порівнянні там з 7,5 мільярдами мізер. Але на сьогоднішній день немає от такого старту, щоб з певного рівня свідомості 26 мільйонів людей перейшли на трошки вищий рівень. До речі, цифра 26 зустрічається, 26 мільйонів там з різними цифрами зустрічається в Откровеннях Іоанна. І ця цифра виражає собою доволі банальну річ. От, це земний екватор 40 тисяч кілометрів. Так. І люди беруться за руки. От якщо порахувати, це приблизно 1,5 метра. Якщо 40 тисяч, тобто стільки так, треба людей, це потрібно закрити просто контур. Потрібно не так багато. Угу. 26 мільйонів 666 тисяч 666. А як же тоді оце? А це і буде подолання отого внутрішнього числа, від якого ми залежимо. Тому що 36... Тому що воно є у всіх. Так, воно є у всіх. Всі думають, може, що вони святі і воно Божі. Воно абсолютно у всіх. Оці от два по три шістки, це якраз і є подолання оцієї от концепції дуальності і вихід на концепцію єдиної віри, єдиного поля, єдиного сущого. Пане Михайло, от ми з вами говорили вже перед ефіром, але ще раз повторюся, що все-таки от мені цікаво, чи є от такі абсолютно світлі люди, оці святі такі, можна навіть сказати справді святі при житті. От відбувається канонізація Івана Павла ІІ, так? Чи є такі люди? Їх багато? Абсолютно святими при житті можуть бути хіба люди, які ніяк не вписуються в то суспільство. Абсолютно святими, це зрозуміло. Абсолютно святими, напевно, можуть бути люди з захворюваннями типу Дауна. От вони по своїй доброті і є вже абсолютно святі. Ну, можуть бути ще ті, що відходять від суспільства і живуть зовсім іншими законами. Абсолютно святими бути в нашому суспільстві при тих енергетичних, інформаційних обмінах достатньо тяжко. Але якраз концепція бути в миру, не від миру, оце найтяжча концепція. Бо бути не в миру і не від миру, тобто концепція монахів, вона навіть трошки легша. Вона навіть трошки легша. Так, вони відпрацьовують на все людство, але вони не задіяні. І вони щодня не зіштовхуються з тими проблемами. Вони спокусами, які несе суспільство. Тому а все-таки добре, як от це перебувати в миру в такій складній ситуації? Отут всередині. Правильно орієнтуватися і думати не головою, а більше довіряти душі, серцю і активізовувати, власне, от Бога там. Не активізовувати Бога через догми, через різні там концепції. Тобто активізовувати Бога там. Виконувати заповіді не на плані реалізації, тобто на фізичному плані, а виконувати заповіді навіть на плані помислів, думок. От тоді ми... Ой, ну це надзвичайно важке завдання. Але з іншого боку, хто сказав, що шлях буде легкий? Правильно. Рахується, що от якщо думку зупинити на протязі 2 хвилин, вона не йде в інформаційний простір, тобто у людини є цих 2 хвилини. Зупинити емоцію, на емоцію потрібно до 5 годин. Якщо не зупиняти емоцію довше, ніж 5 годин, вона починає руйнувати каркас енергетичний. А якщо думку не зупиняти, значить... О, з емоціями у нас виходить, що легше. Ну що, 5 годин, що хіба ти будеш перебувати 5 годин в одній емоції? Ні, тут треба не перебувати 5 годин. Навпаки, ну швидше. Ні. Ми запускаємо, пішла образа, дуже потужна образа. Так. Воно вже запустило програму формування камінчика в жовчному міхурі. Якщо цю образу через 5 годин не забрати навіть її сліди, воно буде руйнувати. А по думці ще це гірше. Взагалі 2 хвилини. 2-5 хвилин. Бо енергія думки, вона починає накоплюватися і потім нам повертається. Ми потім шукаємо винних в тому, що з нами стається. Нічого з нами не стається, крім того, що нам повертається те, що ми
робили до того. Дуже цікаво. Я так думаю, що головне – це працювати з тим, що в нас всередині все-таки. Головний висновок. Так. Головний висновок. Я розумію, що це дуже широка тема, але все-таки в кількох реченнях головний висновок. Бути мудрим. О. Ну, ми до цього маємо йти. Обов'язково мати внутрішнього спостерігача, який би вчасно зупиняв. Тобто, спостерігача за собою, а не за іншими. Ні, за собою. Власне, за собою. І активізовувати Бога всередині нас. Не шукати підтвердження Бога десь в зовнішньому світі. Активізовувати Бога всередині нас і дотримуватися тих принципів, які Бог нам дав. Ну, взагалі, мені здається, немає, що взагалі шукати в зовнішньому світі. Все воно ж є тут. А зовнішній світ відображає наш внутрішній стан. Дуже часто. І якщо ми є, наприклад, агресивними, відповідно, ця агресія буде до нас притягатися. Якщо ми є добрими по своїй суті, якщо є справедливими, значить, ми будемо виходити на коло спілкування саме з такими людьми. Бо якщо буде йти агресія, ми будемо весь час нариватися на негатив. От на сьогоднішній день, як можна для України є серйозна проблема війни, як можна зупинити війну? Війну треба припинити в думках. От якщо припиниться війна в думках, вона потихеньку припиниться і в реальному світі. Але насправді це найважче. А її треба припинити. Тобто формувати світ миру, формувати світ позитивної економіки, формувати світ позитивного майбутнього. Відповідно, тоді війна де залишиться там, в минулому, і вона не буде абсолютно потрібна. Ну що ж, дякую за розмову, пане Михайло. Мені здається, що високі речі. Дякую за запрошення. Але мені здається, класно. Може, хтось нас не зрозуміє, але ми говоримо. А глядачам дякую. Кажу насправді, що зберігайте лад в собі, мир в своїй душі. До побачення. До побачення. We'll be right back.